Hello, dear children. How are you? Let's start our lesson. Exercise 1, page 77. Look, then listen and say. Розглянь малюнок, послухай та скажи. Перед тим, як прослухати цей діалог, давайте повторимо деякі слова. Usually – зазвичай. A carol – різдвяна пісня. A king – король. Ukrainian. Український. Page 77. Lesson 3. Task 1. Look, then listen and say. Is it a birthday party? No, it isn't. It is a vertep show. They usually have a vertep show at Christmas. Where is Taras? He is the king here. Look. Do they sing carols in Ukraine? Yes, they do. They sing koliadas. Koliada is a Ukrainian Christmas carol. Тепер давайте знову прочитаємо цей діалог та перекладемо його. This dialogue is between Nick, Bill and Vicky. Цей діалог між Ніком, Білом та Вікі. Let's start reading. Listen and repeat after me. Is it a birthday party? Чи це день народження? No, it isn't. Ні. It is a vertep show. Це вертепна вистава. They usually have a vertep show at Christmas. Вони зазвичай мають вертепну виставу на Різдво. Where is Taras? Де Тарас? He is the king here. Look. Він король тут. Подивись. Do they sing carols in Ukraine? Чи вони співають різдвяні пісні в Україні? Yes, they do. Так, they sing колядкас. Вони співають колядки. Колядка is a Ukrainian Christmas carol. Колядка – це українська різдвяна пісня. Now let's do exercise number 2. Read and answer. Прочитай та дай відповіді. Do you have vertep shows at Christmas? Чи є у вас вертепні вистави на Різдво? Якщо є, то відповідаємо Yes, we do. Так, ми маємо. Якщо ні, No, we don't. Якщо запитання у нас починається з допоміжного дієслова do, то воно буде і у відповіді. Do you sing колядкас at school? Чи співаєте ви колядки в школі? Якщо так, yes, we do. Якщо ні, no, we don't. What do you usually do at home at Christmas? Що ви зазвичай робите вдома на Різдво? Можна сказати, що ми зазвичай маємо святкову вечерю та співаємо колядки. We usually have Christmas dinner and sing колядкас. Okay, next exercise, exercise 3. Play the mime game. Пограю гру, яка називається I usually on Sunday. Я зазвичай. Тут треба замість трьох крапочок поставити якусь діяльність, чим ви займаєтесь, у неділю. У цій грі повинно бути не менше двох учасників. Один учасник показує щось, зображує, а інший відгадує, задаючи питання. А те, що треба показувати, та діяльність вся вказана ось тут в табличці. Давайте прочитаємо та перекладемо. Play in the snow – гратись у снігу. Play tennis –
Грати в теніс. Listen to music. Слухати музику. Read a book. Читати книгу. Play a computer game. Грати в комп'ютерну гру. Ski. Кататися на лижах. Sing songs. Співати пісні. Do homework. Робити домашню роботу. Давайте розглянемо цю картинку. Ми бачимо, що хлопчик щось показує, а дівчинка відгадує, задаючи питання. Do you usually dance? Якщо не вгадала, а учасник той, який показує, відповідає No, I don't. Або No, I do not. Do you usually skate? Yes, I do. Ну, давайте спробуємо. Наприклад, Do you usually play in the snow? Якщо так, yes, I do. Якщо ні, no, I do not. Do you usually play tennis? Yes, I do. No, I don't. Do you usually listen to music? Yes, I do. No, I don't. Do you usually read a book? Yes, I do. No, I don't. І так далі. That's all for now. Thank you for your attention. See you next time. Goodbye.